Кадрові зміни відбулися сьогодні не лише у поліції. У Кабміні повідомили про звільнення керівників одразу кількох відомств. Тож, хто пішов і кого призначать? Про це у матеріалі. Можна сказати, що сьогодні ми таки запустили масове перезавантаження влади. Перезавантажується одразу декілька відомств. Хтось пішов у відставку добровільно. Славомір Новак, який там добровільно написав заяву. І тому ми фактично прийняли як уряд його заяву. А декого довелося попросити. Тож кого звільнили з посад? Крісла позбувся заступник голови Держлісагентства Володимир Бондар. Відомство чиновник очолював майже 3 роки. Усунули від виконання обов'язків і очільницю Державної архівної служби Тетяну Баранову. Пішов також Костянтин Ващенко, який понад 5 років працював на посаді голови Нацагентства з питань державної служби. Попросили на вихід і голову Держагентства з питань електронного урядування Олександра Риженка. Та сама доля спіткала й очільника Укртрансбезпеки. Михайло Нонік. Я думаю, що останні дні ви бачили, у нас є низка там аварій, які там, на жаль, трапляються на дорогах і які уносять життя великої кількості людей. Це все яскравий якби приклад, яскраве підтвердження того, що у нас на дорогах небезпечно. Щоб заповнити вільні посади, в Кабміні планують провести відкритий конкурс. Там додаються лише перша хвиля звільнень.